Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. У двох управліннях Тернопільської облдержадміністрації поліція та прокуратура проводять обшуки. На Чортківщині через підвищений рівень захворюваності на грип та ГРВІ відзавтра призупиняють навчальний процес. Яка епідеміологічна ситуація в Тернополі та чи будуть закривати на карантин місцеві школи – дивіться далі. Виставку «Незалежність. Крути з лука» до Дня Соборності України відкрили в обласному архіві. Це документ, який висвітлюють події Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Саночниця з Кременця, яка посіла п'яте місце на третіх зимових юнацьких олімпійських іграх, сьогодні повернулася додому. Сьогодні в Тернопільській облдержадміністрації обшуки. Їх проводить управління стратегічних розслідувань області та прокуратура, повідомила речниця обласної прокуратури Леся Гурецька. За її словами, роблять це через відкрите кримінальне провадження. Яке саме, не повідомила. Більше розповість Анжела Шова. Про обшуки в обласній адміністрації на сторінці Facebook написав нардеп від Тернопільщини Ігор Васильєв. За його словами, їх проводять в управліннях капітального будівництва та охорони здоров'я. Під час телефонної розмови він сказав, що цю інформацію отримав з власних джерел. О 16-й годині наша знімальна група побувала в обласній державній адміністрації. У приймальню начальника обласного управління охорони здоров'я не пропустили та знімати заборонили. Послалися на таємницю слідства. А заступник начальника управління капітального будівництва Віктор Соколовський розповів. Ми рано зібралися на нараду і якраз в той період прийшли люди, сказали сидіти по кабінетах, нікуди не виходити. Десь з початку 10-ї, 9 нарада почалася. По області будувалися амбулаторії. Хто був причетний, там проводяться обшуки. Я 3 місяці був на лікарняному, от тільки вийшов. І що робиться, для мене це самому досить великий подив і шок. О 17-й годині наші кореспонденти побували в управлінні стратегічних розслідувань Департаменту Національної поліції України. Там начальник відділу управління Сергій Ратушняк повідомив, керівників зараз немає на місці. Речниця обласної прокуратури Леся Гурецька пообіцяла прокоментувати подію пізніше. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. На Чортківщині через підвищений рівень захворюваності на грип та ГРВІ відзавтра призупиняють навчальний процес. До 27 січня на карантин закриють загальноосвітні, дошкільні та позашкільні навчальні заклади району та Чорткова. Про це повідомив заступник голови Чортківської райдержадміністрації Іван Заболотний. Каже, таке рішення прийняли на позачерговому засіданні Чортківської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, оскільки середній показник захворюваності перевищений на 30%. Яка епідеміологічна ситуація в Тернополі та чи будуть закривати на карантин місцеві школи, Анастасія Чечко дізнавалася. Це Тернопільська міська дитяча лікарня. На сьогодні в стаціонарі закладу перебувають 30 дітей з гострими респіраторно-вірусними інфекціями, каже директор лікарні Андрій Артемович. У місті Тернополі на сьогодні рівень захворюваності потихеньку зростає. Це є в силу сезонності. Проте відсутні на сьогодні спалахи в організованих дитячих колективах і дорослих колективах. Зростання захворюваності йде повільно. Немає спалахів. Таким чином ситуація сьогодні є контрольована. Середній показник захворюваності в Тернопільському районі перевищений на 3%, каже епідеміолог обласного лабораторного центру Марія Павєлєва. За її словами, сьогодні на карантин закрили по одному класі у 3 школах Тернополя. Це класична гімназія, 11 і 17 школи. По місту Тернополю кількість захворюваності зростає, але кількість дітей, яка відвідує організовані колективи, вона не перевищує більше 20%. Тому призупинення навчального процесу відбулося лише в 3 загальноосвітніх школах і тільки по 3 класах, де відповідно відмічалось перевищення відсутності дітей, але з причини захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції. Як нам повідомила начальниця обласного управління освіти Ольга Хома, призупиняти навчання в тернопільських школах наразі не будуть. Оголосити карантин можуть тоді, коли середній рівень захворюваності зростає на 20%.
У деяких районах закриті окремі класи в окремих навчальних закладах, де епідеміологічний поріг подоланий більше 20%. І один район, який повністю призупинив навчання у закладах загальносередньої освіти, це Чортківський район. Це стосується не тільки району, а і міста Чортків, Заводської громади та Білобожницької громади. За останньою інформацією, яка надається навчальними закладами і управлінням освіти і науки міста Тернополя, на сьогоднішній час епідеміологічний поріг не подоланий, тобто усі навчальні заклади працюють у штатному режимі. Анастасія Чечко, Марта Журавель, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, з 15 січня в Тернополі заборонили проводити масові заходи в приміщеннях. Громадський транспорт щодня мають дезінфікувати. В лікарнях масковий режим, розповіла заступниця міського відділу охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, таке рішення 14 січня прийняла комісія, яка розглядала ситуацію із захворюваністю на грип. Скасують рішення заборонити проведення масових заходів в приміщеннях, коли штаб моніторингу захворюваності повідомить, що кількість госпіталізованих знизилася. Майже на 500-900 гривень менше заплатили тернополяни за централізоване теплопостачання та гарячу воду після перерахунку. Його провели за жовтень, листопад та грудень минулого року. Про це сьогодні повідомив заступник директора комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Богдан Миськів. За його словами, це пов'язано зі зниженням ціни на газ для виробництва теплової енергії. Чи побачили зміни в платіжках тернополяни, дізнавалася Любов Гадомська. Це відділ розрахунків з населенням на вулиці Князя Острозького, 43. Тернополянин Ярослав Чорний розповідає, прийшов, аби дізнатися, скільки платитиме після перерахунку за тепло і гарячу воду у двокімнатній квартирі. Прийшло платіжка, там пише мінус, перерахунок. Що ви є, що таке? І що ви виявили? 600 гривень менше за опалення і 170 гривень за гарячу воду. Економіст зі збуту Роман Фечина розповідає, від чого залежить сума перерахунку. Опалення нас залежить від температури вулиці і від площі. Міняється площа, міняється нарахування. Міняється температура вулиці, міняється нарахування. За словами начальниці служби підприємства теплових мереж Наталії Красіцької, перерахунок вартості послуг провели за 3 місяці. В середньому мешканцям вийшли перерахунки на однокімнатну квартиру в районі 470 гривень, двокімнатна квартира 730 і трьохкімнатна квартира 880 гривень. Це поштове відділення на вулиці Чорновола. Тернополянка Оксана Оначишич прийшла, аби розрахуватися за тепло та гарячу воду за грудень. Гривень 300 було різниці. Була менша оплата за опалення і за воду гарячу. Наприклад, за воду гарячу ми оплачували за один куб 100 гривень, до цього місця ми заплатили 70. А опалення також вийшло менше на гривень 200. Квитанцію про оплату послуг після перерахунку показує тернополянка Людмила. Свого прізвища жінка не називає. Каже, мешкає у трикімнатній квартирі з централізованим опаленням. Ну, вийшло трошки дешевше. Ми платили 1600-1500, а зараз 1300 вийшло. Так. На 200 гривень вийшло дешевше трошки. Цей перший місяць тільки оце оплата вийшла менше. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Перерахунок провели 42 тисячам споживачам централізованого теплопостачання та 25 тисячам споживачам, які отримують послуги з постачання гарячої води. При відсутності заборгованості за послуги суму перерахунку зарахують до майбутніх платежів. Якщо у споживачів є заборгованість, то сума перерахунку піде на погашення існуючої заборгованості, повідомив Богдан Миськів. Виставку «Незалежність. Крути з лука» до Дня Соборності України відкрили в Тернопільському обласному архіві. Експозиція складається з 4 розділів. Це документи, які висвітлюють події Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Бачила виставку Марія Котенко. Це конференц-зал Державного архіву області. Тут відкривають документальну виставку із 50 експонатів. На неї прийшли подивитись старшокласники Тернопільської школи номер 7. 11-класник Станіслав Ядловський читає спогади про крути із літопису «Червона калина» за 1932 рік.
документ от про крути. Можу сказати, що це був подвиг, це були такі молодики фактично мого віку, тому потрібно це пам'ятати. Ми безпосередньо брали в цьому участь, Західна Україна в акті Здуки. А по-третє, потрібно розуміти, як ми це бачимо з погляду сучасників. Потрібно це пам'ятати, тому що у нас на сході зараз йде війна, а ворог лишився той самий. У розділі Західноукраїнської народної республіки зібрані імена колишніх українських офіцерів, учасників визвольних змагань, розповідає заступниця начальника відділу інформації та використання документів обласного архіву Ольга Дешлюк. Це є списки учасників, які були людей, які були учасниками української галицької армії, українських військових формувань 18-20 років. Зокрема, це були жителі не Тернополя. Одні стільки справи, а в нас є багато таких списків. У нас є ціла книжка «Оборні за українську державу», то там є ці списки цих людей, які були членами УГА і українських військових формувань. Також 12 акторів аматорського театрального гуртка «Покликання» показали благодійну виставу «Вероніка», під час якої відтворили події під Крутами. Записуйтесь до курення січових стрільців. Що? Ми маємо будь-якою ціною зупинити ворога. В цей час злочинно бути байдужим. Україну утопить в крові. Ця вистава про те, як життя юних гімназистів, наших однолітків, перевертається, і їхні буденні справи, перше кохання, навчання відходять на другий план, тому що потрібно стати до зброї і захистити Україну. І в кожного з них було різне до цього відношення, кожен зробив свій вибір, і, власне, вистава про це, про вибір, про любов до батьківщини, до життя, до коханих, і любов до батьківщини завжди сильніша. За словами режисерки Віри Грабчук, зібрали близько 1000 гривень. Ці кошти передадуть на лікування Андрію Мишковецькому, у якого ДЦП. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. День Соборності відзначають 22 січня в день проголошення акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в 1919 році. Указ про День Соборності України президент України підписав 21 січня 1999 року. У Великому Глибочку Тернопільського району відзначили 75-ту річницю штурму сотнеї УПА «Бурлаки» радянських установ у цьому населеному пункті. У Будинку культури історики розповіли про події тих років, а вихованці зіграли театралізоване дійство. Вихованці будинку творчості школяра з Великого Глибочка показали театралізоване дійство про штурм сотнею «Бурлаки» районного народного комісаріату внутрішніх справ Радянського Союзу та визволення селян, яких підозрювали у змові з повстанською армією. На ваших прикладах будуть вчитися сотні поколінь і будуть здобувати нашу українську незалежну державу. Історик Сергій Волянюк каже, цей штурм відбувся у Великому Глибочку 21 січня 1945 року. Від повстанців було близько 150 людей, від Народного комісаріату внутрішніх справ – понад 300. Мали спочатку підірвати залізничне полотно на залізничній станції, але в зв'язку з тим, що підходив потяг, прийнято було рішення не зривати, щоб не було зайвих жертв, а просто заблокувати станцію від цілого райцентру. Ну, а далі почалося виконання основних завдань, справа в тому, що сотня була поділена на маленькі групи, так, які отримували кожні групи свої завдання. Тобто, одна група отримала завдання розпосюджувати листівки і відозви, інша група отримала завдання ліквідувати якраз райвідділ Народного комісаріату державної безпеки. Під час заходу також засновник музею Ярослава і Слави Стецьків у Великому Глибочку Мирон Сагайдак розповів про Ярослава Стецька. То є лідер нашої нації, тому що після загибелі Степана Бандери, я не знаю, що би було з національним рухом, якби не Ярослав Стецько і Слава Стецько. Вони взялися за ту нелегку справу і очолили той національний рух за визволення не тільки українського народу, а всіх народів. Вони заснували АБН, таку організацію, антибільшовицький блок народів за визволення всіх народів від колоніального іго, в тому числі і України. Директорка Великоглибочецької школи Наталія Тищук каже, на захід прийшла, щоб запросити істориків в школу. Школа
яка тут зараз працює, є великою школою, навчається більше як 400 дітей, і ми не маємо права пройти мимо таких подій. На сьогоднішній день ми плануємо в школі також великий захід по цих питаннях. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Із січня по листопад у 1945 році збройне підпілля об'єднання українських націоналістів і відділи Української повстанської армії штурмували окупаційні радянські установи в 9 районах Тернопільської області, розповів Євген Філь. І до новин спорту. Саночниця з Кременця Юліанна Туницька, яка посіла 5-те місце на 3-тих зимових юнацьких Олімпійських іграх, сьогодні повернулася додому. Змагання відбуваються в швейцарській Лозанні. Юліана виступила в дисципліні «Одиночні сани». Участь в таких змаганнях представниця Тернопільщини взяла вперше. Це відео з тренування Юліани Туницької. Його відзняла тренерка Світлана Кравчук. За її словами, тренувальних заїздів було 9 перед офіційним виступом Юліани 17 січня. Кожен день ми жили з думкою юнацьких Олімпійських ігор. Ми продивлялися відео видатних саночників, удосконалювали свою їзду, техніку стартового розгону. Також не жаліли свої сили і свободою самі. Пригадую такий випадок, коли ми робили санки до 5-ї години ранку. Вже виходячи з санової траси, на дворі світало. Тому ні хвилини ми не зупинялися перед своєю ціллю. Юліанна Туницька прокоментувала свій виступ на 3-х зимових юнацьких Олімпійських іграх так. Я посіла 5-те місце, результатом я задоволена, але в нас є над чим ще працювати, як мені, так і тренерському складі. Те, що наша головна ціль – це дорослі Олімпійські ігри та виконання ліцензії на них. Тарас Бурак, новини на Суспільному, Тернопіль. Зазначу, Тернопільщину на 3-тих зимових юнацьких Олімпійських іграх представляли 7 спортсменів у 4 видах спорту. Це біатлон, лижне двоборство, стрибки на лижах з трампліну, двомісні та одномісні сани. Найвищого результату серед спортсменів Тернопільщини досягла саночниця Юліанна Туницька. Завтра – завершальний день змагань. Загалом Україну на змаганнях представляли 39 спортсменів у 12 дисциплінах. 3-ті зимові юнацькі Олімпійські ігри розпочалися 9 січня у швейцарській Лозанні. Заявки на участь в іграх подали 1880 спортсменів. З них 940 юнаків і стільки ж дівчат, повідомила Світлана Кравчук. За її словами, вони змагалися в 16 дисциплінах із 8 видів спорту. Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.